Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про культуру України в умовах війни. У нас в гостях директор та художній керівник будинку органної та камерної музики Антон Чернета. Пане Антоне, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, в такий непростий час із вами зустрічаємось і обговорюємо, власне, культуру. Тому питання загальне. Чи є місце культури саме під час війни? Вітаю, Андрію. Як кажуть, доброго дня, ми з України, ми з Органного, ми з Дніпра. Дійсно, питання культури під час війни, воно дуже актуальне. І сьогодні, коли ми розуміємо, що війна триває вже понад 3 місяці, 4-й місяць пішов, і багато людей почало розуміти, наскільки потрібна культура, наскільки потрібне мистецтво, особливо в умовах війни. Проходить певний страх, проходить певна паніка. Люди починають, на превеликий жаль, кажу, починають звикати до війни. Але є певні речі, через які людина ніколи не переступить. Це потреба у духовності, потреба у культурі, потреба у мистецтві. І саме культура є вкрай нагальним питанням саме під час воєнного стану, бо культура якось дає, перш за все, змогу зміцнити дух, зміцнити якісь почуття патріотизму, зрозуміти, що не війною єдиною живе Україна, і Україна намагається зробити все, аби перемога була якомога швидше, і в тому числі на мистецькому фронті, де ми сьогодні працюємо, служимо мистецтву, ми теж намагаємося підняти як дух людей, як переселенців, наших пересічних слухачів, так і військовослужбовців. Тобто питання культури, воно вкрай необхідне, культура вкрай необхідна, мистецтво вкрай необхідне під час війни. Тобто, фактично, ви повторюєте слова Черчилля, який казав, якщо не працює театр, то за що ми тоді воюємо? Абсолютно вірно. На 100-500%, як кажуть, погоджуюсь з цією тезою пана Черчилля. Пане Антоне, от, ну, власне, якщо ми говоримо про культуру, я так іноді проходжу органний зал, да, на жаль, там був колись кілька місяців назад біля вас прильот, і, на жаль, цю будівлю також ми всі бачимо, бачили. От, власне, у зв'язку з цим, у зв'язку з такими прильотами, те, що ми чуємо, те, що ми бачимо по телевізору, виникає така досить жвава дискусія стосовно, чи потрібна зараз українцям російська культура, ваша точка зору з цього приводу. Можемо поговорити спочатку про популярну, те, що називається культура, там Газманова і всі інші, потім про класичну. Ну, Андрій, ви зараз самі, те, що я хотів сказати, розподілили вже на кілька шарів саме російську культуру. Ми тут повинні вбачати популярність тих виконавців, композиторів, які пишуть музику сучасну. І тут теж треба ще дивитися, хто про що каже, про що пише. Але є певні композитори, певні виконавці, які пропагують саме російську агресію, які підтримали агресію Росії проти України, які підтримали вторгнення, хоча ніхто його не бачить, але воно є, ми всі розуміємо, що і ці люди, які, ну, для багатьох були кумирами, в тому числі в Україні. І сьогодні люди переосмислили взагалі ці поняття. І, ну, звичайно, така музика не може звучати не тільки в органній залі, взагалі в Україні. Від такої культури, тим більше, що сучасна популярна російська музика, вона має досить низький ґатунок, і ми все це чуємо, воно лється, тут зараз шансон, навіть коли наш деякі люди люблять слухати шансон, і я їду, я чую, я прошу вимкнути, тому що, ну, ця тюремна музика взагалі у місцях загального користування, вона неприпустима, тим більше від тих виконавців. Це не французький шансон, однозначно. Ну, блатняк і шансон – це взагалі різні речі, в нас їх чомусь поєднали, кажуть, що це шансон. Ні. До Шарля Азнавура або Мірей Матьє їм далеко. Те, що зараз виконується у сучасному російському шансоні, ну, це жах. Взагалі, як і сучасна популярна російська музика, кілька виконавців, ну, той же Кіркоров, це взагалі не можливо дивитися. Але ж його колись любили, ну, він був тоді на своєму певному рівні. Ну, сьогодні виконувати той бред, що вони пишуть, що вони виконують, ну, звісно, нормальна людина, патріотично налаштована,
і взагалі нормальна людина це робити не зможе. Тобто від такого треба відмежуватися. Але є класична російська музика, Шостакович, да? Вона сучасна радянської доби, але як може Шостакович не виконувати? Бо це геніальна музика. Як може не виконувати того Чайковського? До речі, Чайковський має коріння з України, з роду Чайок, це під Києвом. Якщо подивитися уважно і подивитися історію, біографію композитора, ми побачимо, що він наш земляк. Взагалі, композитори, які жили наприкінці 19-18 століття, на початку 20 століття, і писали музику, яка користується популярністю не тільки там в Росії чи в Україні, це музика, яка користується популярністю в всьому світі. Її виконують у різних концертних холах світу. Я беруся сказати, що це не просто композитор, а це людина, громадянин світу. І тобто тут дуже треба обережно підходити до цього поняття. Політика політикою, війна війною, але мистецтво і музика повинні бути поза політикою, тому що нам працювати і жити далі у цій країні, і це повинні розуміти ті, хто до нас прийшов, і вони кажуть, що навіть що нам казали, борщ вже екстремістське блюдо, mm-hmm. да? Ну вибачте, ну це більше бреду я ще не чув. Але кожна пісня, вона має свій часовий проміжок. Вона має випробування часом пройти. Якщо вона живе, якщо вона написана, там є зміст пісні, який закликає до позитиву, то чому таку пісню не послухати? Але все, що стосовно підтримки агресії, звісно, ні. Я сам попереджаю, прошу змінювати репертуар до своїх артистів. Прибирайте те, що нам не потрібно зараз, і воно вже ніколи не буде потрібно. Це не є тією втратою, за якою ми плакатимемо. Тому що там немає нічого високого. Але тільки ж не за Шостаковичем, наприклад, да? Так, а от, до речі, уточнення в цьому контексті. З вашої точки зору, чи може бути зараз діалог між діячами культури з одного боку України, з іншого боку Росії? Ну, скажімо, з тієї ж Лії Ахіджакової, яка, до речі, народилася у тоді Дніпропетровську, да, Дніпрі. В 38-му році, да. Так, там, скажімо, з такими, як Макаревич, знаємо, виїхав до Ізраїлю. От чи має бути діалог, чи все-таки, поки йде війна, як мінімум, слід всі контакти розірвати? Ну, позицію таких видатних артистів з великої літери ми знаємо, і тут Лія Ахіджакова чітко дала зрозуміти, наскільки вона проти війни, вона взагалі давно висловлює ці думки, наскільки вона проти режиму Путіна, наскільки вона розуміє, що культура тієї ж Росії, вона катиться в безодню. І завтра, післязавтра там, я не знаю, що взагалі залишиться. Тому що нормальні люди, вони зараз виїжджають до Ізраїлю, до Європи. Людина, яка мислить позитивно, людина, яка мислить критично, людина, яка здатна аналізувати, оцінювати ситуацію, вона не погодиться з тією війною. Це просто пряме одобрямс. Товариш Путін, правильно воюєте. А те, що вбивають людей, те, що вбивають колег-артистів, згадаємо тільки Маріупольський драмтеатр, як можу зруйнувати, для мене зі сльозами на очах, тому що я в цьому театрі теж працював, ми були на гастролях не одного разу. Я знаю, яке театральне місто Маріуполь, яке воно зараз красеним було місто перед тим, як його знівечили, розбомбили, знищили. Це вважається підтримка культури, але таких артистів, як той же Макаревич, як Тахаш Хіджакова, да, з цими людьми потрібно вести діалог. Ну, вони діють на позитив, вони діють на перемогу України у цій війні. Тобто, ну, треба дивитись, хто є хто. А з деякими не на часі діалог. І чи взагалі він буде можливий. Те ж саме, в мене є кілька органістів, які наразі проживають у Росії, я кажу, на Росії, да? Але це люди, які політику відокремили від мистецтва, вони підтримують нас, вони закликають на своїх місцях, я не буду навіть казати, щоб людям не нашкодити, але є мої колеги, які кричать скрізь, припиніть цю війну, припиніть цю війну. Тобто культура така річ, яка повинна бути поза політикою. Люди повинні чути музику, люди повинні чути пісні, люди повинні читати літературу, бачити гарну гатунку кінострічки, але не той бред, що зараз знімається. З цими людьми потрібно вести діалог, але не з тими, хто є апологетом війни.
Антоне, з іншого боку, от останнім часом у зв'язку з війною, у зв'язку з тими подіями, які ми переживаємо, в чергове постало питання про декомунізацію остаточно. От як ви ставитесь, як діяч саме культури, до створення, скажімо, парку тоталітарного періоду? І також можна додати, от точиться дискусія стосовно у нас пам'ятника тому ж Пушкіну, тому ж Ломоносову біля історичного музею, щодо демонтажу таких пам'яток. Як ви ставитесь? Ну, знову таки, треба дивитися, що саме зносити, що саме декомунізувати. Не треба забувати, що Україна пережила важкий період комуністичної своєї доби. 70 років Україна в лавах Радянського Союзу була. І певна культура формувалася в цей період. Певні здобутки були. Це історія. І ми повинні розуміти, що історію треба пам'ятати, якою б вона не була. Найскладніші часи історії України для майбутніх, для прийдешніх поколінь повинні ми доносити. Інакше люди не знатимуть, що було в цей період. А історія – така річ, яка має повертатися. Якщо наступити на ті ж граблі, на які вже колись наступили, це буде утричі, у п'ять разів болісніше, ніж то було тоді. Тобто, треба створювати, хай люди бачать, що було створено. Парк тоталітарної культури – це наша історія, вона має місце і мають люди її знати. Ну, інакше не буває. Стосовно пам'ятнику Пушкіну, давайте пригадаємо, як його фашисти намагалися вивезти до Німеччини. Його зняли, і колишні працівники трамвайного депо його викрали і сховали у купі металобрухту. Пушкін теж не був любимчиком російської імперської влади. Він переживав складні часи, в тому числі перебуваючи і у тодішньому Катеринославі. Тобто, так, декабристів підтримував, до речі, свого часу. Да. Тобто, ну, Пушкін є Пушкін. Пушкін знаходиться, вибачте, на тому світі вже багато років. І з Пушкіним не треба воювати. Воювати треба зараз з тими, хто прийшов на нашу землю. Воювати з тією культурою, яку нам намагаються насаджувати. Воювати з русифікацією, яку зараз проводять у окупованих територіях. Вони знищують українське. Ми розуміємо, що вони хочуть взагалі Україну знищити і все українське. Українську націю, українську культуру, українське мистецтво. Для них воно не потрібно. Ми розуміємо. Росія весь час цим займалася. І не тільки на теренах України, а й колишніх республіках Радянського Союзу, і в інших державах Східної Європи, де тільки радянські, а тут читає російська лапа, накладала свій відбиток. Все. Знищувалась самобутність культура. Я не можу зрозуміти, чому так це відбувається впродовж кількох століть. Одна єдина імперська політика знищення всього не руського. Вони кажуть, що руське знищують. Ні, руське якраз не знищують. І в цьому місті багато людей розмовляє російською мовою. І є розуміння, і порозуміння є, і ніхто ні на кого не кидається. У нас немає тут нацистів, у нас немає тут нациків. Що ви робите? Ви декомунізуєте будинки культури, театри, музеї? Що ви декомунізуєте? Що ви демілітаризуєте? Ви демілітаризуєте, будь ласка, свого вождя, який там же стлів, лежить на Червоній площі. Оце треба, з цим треба боротися. Якщо вони зараз їдуть і встановлюють знову пам'ятники Леніну на окупованих територіях, як це може? 21 століття. Чи немає взагалі на Росії якихось інших цінностей, ніж встановлювати пам'ятники вождям пролетаріату? Чи вони, хай вони скажуть, ми комуністична держава, да? Щоб ми вже розуміли, що вони хочуть. А так виходить, що те, від чого ми позбавляємося, причому деякі ж пам'ятники теж в так званому якомусь парку тоталітарної культури знаходяться. Ні, їх треба зараз, що від цього краще жити стане. Ні, від цього культура стане яркою, ярчішою. Ні. Тобто підміна понять. Людям забиваються мізки. Пропаганда, яка діє на Росії вже впродовж 30 років, вибачте, вона зробила свою справу. І ми чуємо риторику людей. Слава Богу, у тій же Росії є люди, які мислять позитивно, які розуміють, що ті процеси, які відбуваються зараз у світі, в тому числі війна в Україні, вони ніяк не впливають на розвиток Росії. Росія сьогодні знаходиться у загоні такому. Коли вони це зрозуміють, що щось треба робити, перш за все, зупинити війну. І вибачитись перед українським народом. Десятки тисяч людей вже загинули, десятки тисяч. Як мирних мешканців, так і наших військових. За що?
Ми на своїй землі, ми ні на кого не нападали, ми ніколи не приходили до вашої домівки і щось вкрадали. Ви приходите до нас, вибачте, унітази крадете. Ви мікрохвильовки крадете. Для них це здобуття, я думаю, фантастика. Так зробіть у себе, у своїй державі певні блага для свого народу. Підвищуйте рівень культури, підвищуйте рівень життя своїх людей. Не в дерев'яних хатинках, які сипляться. Там глибинка Росії, ось там треба займатися, вона велика, і її, як кажуть, їжові рукавиці тримати. Так тримайте в їжових рукавицях, але щось робити для свого народу. Не лізьте до України. Україна обрала свій конкретний європейський шлях розвитку. Довели абсолютно всі президенти, які б не були в нас, але доводили, крім того, що побіг туди, на Росію. Доводили, що Україна європейська держава, вона має свій шлях розвитку. Навіщо ви нам диктуєте свою мову? Тобто ось так. Антоне, до більш конкретних таких питань перейдемо. Це ми більш загальні теми з вами обговорювали. Власне, той заклад, який ви очолюєте, будинок органної та камерної музики, чим він зараз живе? Питання таке цікаве. Його теж можна розподілити на кілька моментів. Перш за все, з першого дня війни, ну, коли люди прокинулися від вибухів, ми зібрали колектив, ми розуміли, почалася війна, хоча бункерний дід казав, що та це ж тільки там і все. Ну, ми розуміли, що ця людина так просто не полишить, це війна, повномасштабне вторгнення на терени України, треба щось робити. Перш за все, ми розуміємо, як це було у Другу світову, все для фронту, все для побіди. Ми теж прийняли це рішення, все для фронту, все для перемоги. В нас майже весь колектив, ті, хто не поїхали наразі, де й за кордоном займаються саме волонтерською діяльністю, в волонтерських центрах. Ми за цей час війни, з огляду на те, що доходи не достатньо високі, але ми зібрали самі, нам трішечки ще допомагали, купили 2 тепловізори, купили обладнання для наших військових, накшалт біноклів. Ми купили певне снарядження. Це все за кошти, благодійні кошти, внески наших, моїх особисто колег. Тобто колектив з самого початку почав працювати на фронт на перемогу. Друга складова. Попри те, що наразі війна, і ми знаходимося у режимі простою, ну немає, на превеликий жаль, концертної діяльності, але життя не припиняється. Ми знімаємо онлайн-концерти, ми вкладаємо у соціальних мережах. Для того, щоб... Як це було під час карантину, фактично? Як це було фактично під час карантину. Ми викладаємо наші концертні номери, ми робимо так невеличко, щоб люди мали насолодитися, прослухати кілька разів той чи інший трек, перш за все, це органова музика, щоб люди не забували, бо багато хто хоче чути орган. Це ще одна складова, да, онлайн режим нашої роботи. Є ще одна складова, вона для мене вкрай важливіша, це благодійні соціальні патріотичні концерти для наших військових. Ми побували у кількох військових частинах, було дуже складно вперше їхати, ми не розуміли, яка буде реакція. Розуміння прийшло після перших 2 номерів. Ми побачили реакцію наших бійців, ми побачили реакцію їхнього керівництва, ми побачили сльози на очах. Ми розуміємо, що наша місія, вона сьогодні потрібна кожному, хто знаходиться на обороні, на межі оборони нашої держави, на межі оборони нашої території. Навіть такий вислів, який люди сказали, для нас як промінь громадянського життя, щасливого життя України. Ну, ми дуже раді, що ми допомагаємо, якось піднімаємо патріотичний дух, взагалі дух наших бійців. Їм це потрібно, їм не тільки їжа, їм ще потрібно і духовний розвиток. І ми розуміємо, і вони розуміють, що ми один для одного створені. Вони захищають наше сьогодення, вони захищають нас від ворога. Наша задача – захистити їхній духовний, моральний, етичний стан. Це ми робимо. Так, Антоне, от я сказав дещо раніше, що неподалік від вашої будівлі, ну не вашої, такої нашої, і вашої в тому числі, був прильот. Власне, це колишня фабрика була. Взуттєва. Зараз Взуттєва, так. Вона зараз працює, вона вже відновила свою роботу навіть. Так? Да? Да. Чесно, не знав. Ну, тим не менше, цю будівлю ми бачимо. Органний зал знаходиться буквально декілька сот метрів. От чи безпечний він від подібних атак окупантів?
Ну, зрозуміло, ніхто не убезпечений, але щось робиться для того, щоб мінімізувати можливі наслідки. Ну, там неможливо нічого зробити, бо це храмова будівля, і якось її накрити не виходить. Прильот 11 березня, який був, він був за 304 метри, якщо порахувати точно, від будинку органу та камерної музики. Він, звісно, наніс певні шкоди, але дякувати Богові, в прямому сенсі цього слова, дякувати Богові, нас зачепило не дуже сильно. Кілька маленьких вітражних частинок скла вилетіло, трішки збільшилися тріщини на дзвіниці. Да, це є. Але таких великих руйнувань – ні. А поруч від нас заводи, фірми, з іншого боку навчальні заклади, там є серйозні пошкодження. Перш за все, скла немає майже не було в жодному вікні. Зараз дещо відновили, особливо заводська частина. Там є занедбані цехи, в яких і досі немає скла. Тобто зачепило. Неможливо убезпечити цю будівлю. Взагалі уповали на те, що яка нормальна людина, навіть якщо вона бомбить місто, що вона влучить у церкву. Але ми сьогодні бачимо, що ці нелюди, вони знищують все. Їм не важливо абсолютно нічого. Вони не зважають ані на культурні цінності, ані на архітектурні цінності, які складалися роками. Перш за все, православна культура. Вони знищують Святогорську лавру, яка тисячоліттями стоїть. Як можна її знищувати? Вони підпалили, кажуть, це ми. Це ми. Ну, це їхня політика. Вони завжди на когось перекидають свою відповідальність. Тобто дуже важко, хотілося б якось убезпечити, чимось накрити, але це неможливо. Навіть неможливо там встановити якісь щити. Ну, молимося, аби не прилетіло. Молимося, аби не прилетіло туди, хоча поруч і заводи, і багато всього чого, не будемо називати, щоб не накликати туди біди. Але недалеко прилетіло, ми розуміємо, що можуть бути більш трагічні наслідки, перш за все для будівлі і для нашого інструменту орган, бо його ж не перенесеш нікуди. Його треба розбирати, а це питання не на часі наразі. Антоне, ви два питання зачепили, які я не можу не задати. От декілька місяців тому, і ми зустрічалися у цій студії, йшла дискусія щодо можливого переносу органу. От зараз розглядається взагалі це питання? Під час війни зрозуміло, що ніхто нічого не розглядає, але... Тим не менше, війна питання, це в нас питання життя, лишається так. Актуальним. Питання лишається актуальним. Від того, що воно зараз не розглядається, будівля не стає кращою, більш за все, пам'ятка архітектури національного значення. Вона не стає кращою, і сьогодні з нею треба щось робити. Дай Боже, щоб не було прильотів саме в ту частину міста, щоб взагалі не було прильотів до Дніпра. За це треба молитися. Але питання по закінченню війни треба вирішувати негайно. Тим більше, що ми маємо певні юридичні терміни, в які повинні вкластися, і їх ніхто не відміняв. Якщо будуть прийняті якісь інші рішення, вони тільки відтерміновуватимуть це вирішення цього питання. Його треба вирішувати, будівля руйнується. І треба переносити орган. Кілька моментів. Перш за все, ця будівля не створена як концертна зала. Те, що 35 років орган звучав там, слава Богу. Але церква забрала свого часу цю будівлю в свою власність. Церква намагається відстояти право на існування і у верхній залі. І ми розуміємо, що для концертної зали повинно бути місце для більш зручної локації. Повинно бути місце, куди люди зможуть з'їхатися з усіх куточків міста, і не тільки Дніпра. Тобто питання будівництва все одне актуальне. Попри те, що люди кажуть, не можна переносити, його потрібно переносити. Будівля руйнується, як кажуть, Богу Богові, а для органів дайте органове. То ось так. А із церквою як у вас складаються зараз стосунки, зокрема з Українською православною церквою, яка є власником цієї будівлі Брянської церкви? Перш за все, в юридичному аспекті складаються з огляду на той меморандум, який був ухвалений рік тому. До 2025 року, 31 березня 2025 року, крайня така дата, коли ми повинні зібрати останні речі і вийти з цієї будівлі. Це було ухвалено чотирма сторонами, перш за все головою обласної ради Миколою Лукашуком, настоятелем владикою Іринеєм, настоятелем храму та мною, тобто підписано в чотирьох примірниках цей меморандум, і ми маємо розуміти і чути один одного. Це юридична складова. Якщо казати про складову людську, то
після того конфлікту, який був рік тому, ну, живемо у мирному співіснуванні. Деякі служби проходили у верхній частині храму, для них храм, для нас в нашій концертній залі. Але наразі, коли почалася червона зона карантину, а тим більше, коли почалася війна, то вони проводять у себе богослужіння внизу. І то зараз дуже нечасто, після початку війни, взагалі там їх можна порахувати на пальцях. Тобто церква, я взагалі казав, опікуйтесь будівлею, тому що ваша частина зачинена, і треба розуміти, що у підвалі, який зачинений, виникають певні процеси, якщо його не провітрювати. А все, що там бродить, воно все йде до нас, до верхньої зали, і якісь запахи йдуть, і пліснява, вона лізе з підвалу, тобто треба будівлею займатися. Це ваша будівля, ми не оскаржуємо вашу власність. Ви, господарі, будь ласка, займайтеся своєю будівлею. Ми все, що можемо, ми робимо, аби підтримати будівлю, підтримати територію, підтримати всередині концертну залу, ну там наш орган. І для нього теж потрібна певна температурна складова, певна вологісна складова, тому ми так ось переживаємо. Тобто, чи правильно я розумію, що фактично після от відмови, актуальне також питання зараз, після фактично відмежування, точніше, Української православної церкви від Московського патріархату, особливо у вас у стосунках нічого так не змінилося? Абсолютно. Ну, відмежувалися. Це питання церковне. Церковна політика, вони ухвалювали це, збирали собор, ми всі це бачили. Я не хочу лізти саме до церковних питань, але для нас, для стосунків органної зали та Свято-Миколаївського храму, це нічого не змінює. Ми залишаємося в межах дії меморандуму і продовжуємо співіснування, доки воно не буде обмежено якимось чи іншим документом, чи іншою подією, як то будівництво і переїзд до іншої будівлі. Але людські стосунки ніхто не відміняв. Ми залишаємося у межах людських взаємин. Антон, насамкінець хочу задати знову ж таки загальне питання. От війна 4 місяці, вже майже 4 місяці. Заклади культури у цей період взагалі вони фінансуються хоч якось? Ну, звісно. Багато колективів знаходиться, майже всі знаходяться у простої. Ми розуміємо, що сьогодні дохідна частина бюджету як області, так взагалі України, вона не виконується. Нам допомагають європейські інституції, аби підтримати Україну, особливо бюджетну царину, тому що як лікарі, вчителі, працівники культури і багато інших бюджетників, вони повинні виживати, бо наразі немає концертної діяльності, господарської чи іншої діяльності. Тобто бюджет сьогодні дуже складний, дуже важкий. Тобто розуміємо, що певні відрізання від бюджету вони є. Люди ставляться до цього з розумінням, тому що війна в країні. І якісь забаганки, треба від них зараз відмовитися і жити, виходячи з реалій сьогодення. Тобто фінансування є. Я хочу подякувати всім, від кого залежить вчасне фінансування, вчасна 10 секунд, якщо зарплата. Тобто ми дякуємо, що сьогодні ми існуємо, живемо і отримаємо заробітну плату. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Антоном Чернетою. На все добре.